Суд у справі Віктора Януковича пішов до нарадчої кімнати ухвалювати вирок. Президент-утікач так і не вийшов на відеозв'язок, щоб оголосити своє останнє слово. Як пояснили адвокати, їхній підзахисний дуже зле почувається після травмування спини. Можливо, йому доведеться навіть їхати на лікування в Ізраїль. Адвокати просили суддів почекати, доки Янукович одужає. Але колегія вирішила, що справа й так затягнулася. Нагадаю, президента втікача звинувачують у державній зраді, сприянні незаконних змінів кордонів України та веденні війни. Оновлений КПК не обмежує суддів у терміні ухвалення вироку, тож скільки вони перебуватимуть у нарадчій кімнаті, невідомо.